Усіх вітаю, любі друзі! Сьогодні у випуску гучний скандал після матчу Ліги Європи Галатасарай Динамо Київ. Легенда українського футболу вирішив зав'язати з футболом. Шахтар офіційно продав свого лідера. Карпати і Львів готують черговий топовий трансфер з Латинської Америки. Друзі, ставте лайк цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Легендарний тренер Карло Анчелотті залишає Реал Мадрид. Видання Ондо Керо повідомляє, що поточний сезон стане останнім для головного тренера Карло Анчелотті в Реалі. Контракт італійця розрахований до літа 2026 року, але, як зазначає джерело, навіть якщо клуб виграє титули, а керівництво наполягатиме на продовженні співпраці, Анчелотті хоче залишити команду вже цього року. Зазначається, що 65-річний фахівець не збирається на пенсію, але не буде продовжувати кар'єру і в збірні Бразилії. Фаворитом на зміну Анчелотті в Реалі називають наставника Байера Хабі Алонсо. На нашу думку, Анчелотті вже і так вижав максимум з мадридського Реалу, та навряд чи може дати більше цій команді. А тому прихід молодого наставника з великим потенціалом та ще й легенди королівського клубу, такого як Алонсо, повинен точно піти на користь команді Флорентіно Переса. Звісно, якщо Хабі Алонсо зуміє справитися з усіма зірками мадридської команди. Шахтар офіційно продав свого нападника. Шахтар продав форварда Данила Сікана Трамбзонспору, повідомив журналіст та коментатор Віктор Вацко. Сума трансферу 23-річного українця склала 6 мільйонів євро. Також в контракті передбачені бонуси та відсоток від наступного трансферу футболіста. Відзначається, що донецький клуб пішов на зустріч нападнику, якому турецька команда запропонувала в рази кращі умови особистого контракту. Окрім того, сам Сікан не дуже горів бажанням грати в Шахтарі під керівництвом Пушича, а враховуючи ще й солідну надбавку в зарплатні, Сікан точно радий цьому переходу. Єдине питання, ким тепер Шахтарю взагалі грати в Лізі Чемпіонів в нападі. Гіналдо відверто дуже низький та худорлявий, як для форварда, а Трауре знаходиться в жахливій формі. Серед молоді теж немає кандидатів, а тому Шахтар підходить до другої частини УПЛ та останніх матчів в Лізі Чемпіонів в дуже поганому, скрутному становищі, не маючи в складі нападників європейського рівня. Львівські Карпати готують черговий топовий трансфер з Латинської Америки. Опорний півзахисник Райсінга Альванеде Патрісіо Танда пройшов медогляд в Карпатах на зборах в Туреччині. Повідомляє видання «Тото таке». Трансфер 22-річного аргентинця буде завершено найближчим часом. Це буде оренда на 1 рік. Угода передбачатиме опцію викупу. Окрім позиції опорника, Танда може зіграти також центрального та атакувального півзахисника. Портал Transfermarkt оцінює гравця у 75 тисяч євро. Відзначимо, що Танда – це вже не перший латиноамериканець в Карпатах. До цього клуб схожим чином ще влітку придбав Бруніньо, Пабло Альвареса, Ігоря Невеса та Педрозо. Усі вони гарно проявили себе в львівській команді. А враховуючи, що нещодавно до Карпат ще й приєднався солідний десант з руху у вигляді Краснопіра, Сича, Квасниці та Федора, то до другої частини сезону в УПЛ львів'яни підходять як одні з потенційних лідерів українського чемпіонату. І якщо в цьому сезоні клуб максимум зможе поборотися за 4-5 місце, то в наступному команда Лупашка точно повинна бути в призах. А враховуючи слабкий рівень Шахтаря і Динамо, то й теоретично навіть боротися за золото в УПЛ. Друзі, якщо знову хочете, щоб Карпати потрапили в Єврокубки, то поставте лайк цьому відео. Легенда українського футболу Віктор Коваленко, схоже, вирішив зав'язати з футболом. У колишнього півзахисника Шахтаря Віктора Коваленка поки не визначені з майбутнім кар'єри, повідомляють українські ЗМІ. У 28-річного українця були варіанти продовження кар'єри за межами серії А. У нього були конкретні пропозиції з Туреччини та Польщі, але Коваленко їх відхилив. Футболіст вважає, що ці чемпіонати не відповідають його рівню. Нагадаємо, останнім клубом хавбека була італійська Аталанта, на правах оренди з якої він виступав за Спецію та Емполі. Зліта футболіст перебуває в статусі вільного агента, але вже півроку він так і не може знайти клуб, просто відпочиваючи від футболу. Відзначимо, що 14 лютого гравцю виповниться вже 29 років, а тому є висока ймовірність, що Віктора ми більше взагалі не побачимо на полі. Гравець збірної України може повернутися в УПЛ. 29-річний лівий захисник Страсбура Едуард Соболь у січневе трансферне вікно може залишити французький клуб, повідомляє видання Sport.ua. З даними джерела, інтерес до підписання Соболя нині виявляє Зоря, а також 2 іноземні клуби – турецький Сіваспор та хорватський Динамо Загреб. У Страсбургі готові домовлятися як щодо оренди, так і стосовно повноцінного трансферу українського футболіста. І на нашу думку, повернення в УПЛ виглядає найбільш логічним для Соболя з спортивної точки зору. Адже в Франції він має дуже мало ігрової практики,
та й взагалі останнім часом навіть не потрапляє в список Сергія Реброва у збірній Україні. Хоча ще рік тому Соболь був гравцем ротації в головній команді країни. Едуарду зараз треба перезапустити кар'єру, і Луганська Зоря, в якій він колись виступав, гарний варіант, щоб, можливо, потім перейти в клуб посильніше, на кшталт Шахтаря, Динамо, Полісся чи Львівських Карпат. А тим часом ЛНЗ продовжує свою потужну зимову трансферну кампанію під керівництвом нового головного тренера Романа Йосиповича Григорчука. Черкаський ЛНЗ домовився з Криворізьким Кривбасом про перехід захисника Олександра Драмбаєва. Повідомляє видання «Тут таке». Сума трансфера складає близько 500 тисяч євро. Паралельно тренерський штаб ЛНЗ переглядає лівого захисника Шахтаря Віктора Корнієнка. Відзначимо, що в першій частині сезону гравець забив 1 гол та зробив 1 асист в оренді за Полтавську Ворсклу. Але, за даними видання Sport.ua, незважаючи на те, що договір оренди Корнієнка з Шахтаря до Ворскли розрахований до літа 2025 року, в Полтаві Юрія Максимова на гравця більше не розраховують і готові відпустити його достроково. Як ми бачимо, ЛНЗ після закупки влітку величезної партії іноземців цієї зими вирішив сконцентруватися на покупці досвідчених українських виконавців, щоб трохи збалансувати склад команди, так як колись було в Чорноморці при Романі Григорчуку. Друзі, якщо вважаєте, що Роман Григорчук зможе побудувати гарну команду з черкаського клубу, яка колись була у нього в Одесі, то поставте лайк цьому відео. Динамо Київ нарешті зуміло набрати своє перше очко в Лізі Європи. Київське Динамо на виїзді грало проти турецького Галатасарая у матчі 7-го туру Ліги Європи УЄФА. Динамо приїхало на цей поєдинок з великими проблемами в складі. Не могли зіграти лідери команди Денис Попов та Володимир Брашко. Розпочало гру київське Динамо дуже погано. Центральний захисник Галатасарая Санчес відкрив рахунок у матчі. Потім його подвоїв Бартакжі. Але наприкінці першого тайму Динамо зуміло взяти себе в руки. Велислав Ванат гарно вийшов 1 на 1 після пасу Буяльського, який зумів втримати м'яч в грі, та відквитав 1 м'яч. На початку другого тайму виник суперечливий момент. Арбітр спочатку видалив гравця Галатасарая Ілмаза за те, що той зіграв рукою і отримав другу жовту картку. Але потім вирішив передивитися ВАР. На варі йому сказали, що він повинен призначити 11-метровий, адже Тимчик нібито збивав Ілмаза, а вже потім той зіграв рукою. Відзначимо, що в цьому епізоді обидва гравці притримали один одного, і таких епізодів дуже багато в штрафних майданчиках, а тому призначати за це пенальті – це дуже дивне рішення від рефері. Тим не менш, незважаючи на те, що Віктор Осімхен переграв Руслана Нещерета та зробив рахунок у матчі 3-1, Динамо все рівно зуміло відігратися завдяки легенді та ветерану клубу Андрію Ярмоленко, який двічі забив у другому таймі. Спочатку Ярмоленко замкнув подачу з кутового, потім Ярмоленко забив третій м'яч. Коли Буяльський прострелив з флангу, Андрій відзначився головою, що дуже рідко в його кар'єрі. Таким чином, за цей поєдинок Динамо забило більше голів, ніж за усі минулі 6 поєдинків. Окрім того, Динамо ще й набрало свій перший заліковий бал. Тепер кияни можуть похвастатися тим, що вони не найгірша команда в Європі. Хоча, незважаючи на це, Динамо все рівно залишається на 36-му місці в груповому етапі. Але якщо Динамо через 9 днів переможе РФШ з Латвії, то тоді кияни зможуть піднятися трохи вище в турнірній таблиці. Втім, потрібно щось змінювати в захисті, адже так багато перевозити просто не можна. Навіть латвійці, скоріш за всього, не будуть цього пробачати. Але атака Динамо в цьому матчі була на досить високому рівні. Забити 3 голи в туркам на виїзді – це гарний результат. Друзі, якщо вам сподобалася гра Динамо Київ, то поставте лайк цьому відео. А також пишіть в коментарях, як ви гадаєте, чи зможуть кияни перемогти РФШ в останньому турі. До нових зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну!